Minotaur! Бог, це буря душ. Що це за темна магія? Ми – Ярмак. Зібрання душ, скутих магією Куанчін. Ми живемо, щоб підкорятися йому. Вбити їх! Щоб я міг звільнити царство порядку, Куанчі має перемогти. Я не дам йому перешкодити. Вбивство одного світу заради іншого – це жахливий план. Я не дам тобі його втілити. Забирай свій хаос подалі звідси. Я завжди боявся, що від тебе будуть проблеми, Ашра. Ти не така слухняна, як твої сестри. І тепер вони загинули від моєї руки, тому що ти послав їх за мною. Я ніколи не пробачу тобі цього, Куанчі. Файт! Давно треба було тебе вбити, Чаклуне. Я закінчу тут, а потім прикінчу тебе. Я не можу дати їм померти. Кенші Такахаші. Що? Хто це? Твої пращури, йди до нас.
час Тайра не підведе тебе. Він висмоктав їхню душу та забрав його силу. Неочікувано. Ти мені це кажеш? Закінчимо справу. Давай. Більше не закінчено. Я вб'ю всіх прислужників Куан Чі. Нас багато. Ти одна. Ми знищимо тебе. Файт! Опір ніколи не марний. Нас багато. Ти одна. Ми знищимо тебе. Що з ним таке? Мабуть, битва послабила закляття, що утримує його душі. Всім дам, я знайду тебе. Що це було? Стеж за ним. Я вимкну поглинач душ. Ашра! Ні! Якщо це не вбило тебе, я вб'ю! Ні, Ашро. Він надто небезпечний, щоб жити. Лю Кан хоче допитати його. Йому відомі плани Шан Цунга. Гаразд. Ну, я точно за нього не доплатив. Ти знав, що він таке вміє? В легендах не казали про містичні сили. В ньому живуть душі моїх пращурів. Вони будуть вести мене. Тільки не забудь, хто тобі його дав, Такахаші. Не забуду, Кейдж. А тепер доставимо його до земного царства. Я знаю, тут твій дім, Барака. Сайзат, Ашра, якщо хочете, можете піти з нами. Певний Лю Кан прийме вас. В мене ніколи не було дому. Це було б чудово. Доповідай, Шансун. Будівництво викрадачів душ триває. Прямо зараз Куан Чі випробовує останні компоненти. А армія? Виконає будь-який твій наказ, якщо згодувати їх достатньо душ. Ще я придумав, як розділити Лін Куей і Лю Кана. Замість того, щоб захищати земне царство, вони його зрадять. Чудово! Ти швидко вчишся, Шан Цун.
і робиш це добре. Скоро ти будеш готовий пожати те, що посіяв. Хто ці земляни, яких ми шукаємо? Тобі дали їх опис. Ви б могли хоч сказати, навіщо вони тут та що накоїли? Державна таємниця. Не для твоїх вух. Так, принцесо. Принеси води, будь ласка. Як забажаєте. Обережно, сестро. Стосунки з Мгаді заборонені. Ти знаєш їхні клятви. Хто сказав тобі? Ніхто. В мене є очі. Як і у придворних змій, які будуть раді твоєму падінню. Правила у Мгаді безглузді. Ти можеш змінити їх, коли станеш імператрицею. А поки що тобі не можна ризикувати троном. Солодких снів, принц темряви. О, чудово. Ніхто вас не помітить. Ти не міг вкрасти менш дурний капелюх? Що? Він ховає твоє обличчя. І якщо чесно, він тобі личить. Я не впевнений в цьому рішенні. Тягнучи його за собою, ми привернемо небажану увагу. Озирнись навколо. Тут наче карнавал. Люди вирішать, що він просто добряче нажрався. Що розкажеш? Ідіть до сцени. Потім прямо до порталу. Але солдати і констеблі всюди. Цього точно достатньо? Якщо нас хтось помітить, нам кінець. Тому то я і відволічу увагу. Вони і тебе шукають, Сайзот. Щоб зловити мене, мене потрібно побачити. Дідько, ти не казав, що можеш ставати невидимим? Чудова робота, Сайзат. Ходімо, принцесо. Відпусти мене, я нікуди не піду. Загасіть полум'я! Знайдіть палія! Спокійно, генерале. Це моя проблема, а не армії. Дивіться. Сайзот. Ви знаєте його? Хто він? Неважливо. Це означає, що тут земляни. Рейко. Come on.
Я спіймаю його. Сайзот. Зелена кров? Ти затаранець. Чому ти багато не знаєш? Наприклад, що насправді замишляє генерал? Здавайся, і я вислухаю тебе. Не погіршуй становище, опираючись. Заарештуєш і від мене стратить. Я не так хочу померти. Файт! My quarrel's not with you. Let me pass. Знай, мені шкода, що я порушив миру Суньдо. Маразм. Принцесо, ні, вас поранять. Бунт затиранців? Не думала, що побачу подібне. Ви неправильно зрозуміли мої наміри, принцеса. На жаль, не маю часу їх поясняти. Fight! Ви дізнаєтесь всю правду. Забери принцесу і йди. Я не хочу битись ні з нею, ні з тобою. Ти атакував її, тож тепер доведеться. В покарання я позбавлю тебе життя. Файт! This need not continue. Yeah!
відкладено, Умгаді. Знайшов вас. Як щодо нього займайся тільки землянами. В одному з моїх фільмів нас врятував відважний смішний напарник. Якщо загинем сьогодні, то загинем разом. Не смішний, але точно відважний. Не схоже на Шансунга залишати проблеми невирішеними. Тепер, коли я звільнився, то розповім про вашу змову всьому зовнішньому світу. Нічого подібного. Мерці не базікають. Файт! Тобі не заткнути мене, генерал. Ми повинні йти зараз. Джоні, Кенчі, Кунг Лао, ви живі. О, старші боги, ми зустрілися з внутрішніми демонами принцеси Міліни. Вона забрала мій зір, але Сенто по-своєму відновив його. Я радий, що меч воз'єднався з тобою, та сподівався, що цього разу це станеться інакше. Цього разу? Вибач, Кенчі, я обмовився. Йди. Ченці займуться твоїми ранами. Ми знайшли Шансунга, але він утік. Розумію, чому він так тобі не подобається. Він по вуха в серйозному лайні. Відпочивай, їж, потім поговоримо. Можна мені ще мартіні, збовтаний, але не змішаний. Прошу вибачення, зустрічай нових гравців за земне царство. Без них ми б не врятувались. Ашра і Сайзот. Ви знаєте про нас? Я захисник земного царства і багато чого знаю. Вам відомо про мого колишнього господаря Куанчі? Він змовився з Шансунгом. Новий смертельний альянс? Ходімо, усі ви маєте розповісти все, що знаєте. Ну, Мартіні я не дочекаюсь. Шансунг і Куанчі знов плетуть змову проти земного царства? Те, про що розповідають Джоні і Кенчі, не має відбутись. Ти бачив, як я переписав історію? Я дав чаклунам безглузді життя. Вони не повинні були прийти до влади і вже тим більше об'єднати сили. І ваша робота була бездоганною. Такими їхні життя й були б.
Якщо б хтось не втрутився, Вір. Втрутився? Що ти маєш на увазі? Обох чаклунів відвідала ця жінка. Її втручання змінило шлях їхнього життя. Хто вона? Невідомо. Її особистість прихована від пісочного годинника. Хто може мати таку силу? Можливо, Кроніка відродилась? Неможливо. Знищеного Титана неможливо відродити. Значить, вижив хтось ще з попередньої часової лінії. Хтось, хто прагне помститись мені. Це єдина правдоподібна теорія. Ти маєш з'ясувати, чи правильна вона, Герас. Від цього може залежати доля царства. Скільки ми будемо чекати? Терпіння, Біхань. Занадто багато справ потребують уваги Люкана. Якби батько був би тут, він порадив би нам чекати без скарг. Але його немає. І тепер я великий майстер. Його навчання не пішло з ним. Воно повинно й далі спрямовувати нас. Спрямовувати – так. Обмежувати – ні. Не можна відмовлятись від традицій. Знай своє місце, Томас. Батько прийняв тебе. Зробив одним з нас. Але ти ніколи не будеш лінкової по крові. Лорд Люкан прийме вас. Давно вже час. Шан Сунг тут, у руїнах замку Інь. Він уже почав будувати викрадач душ. Ви маєте знищити їх і спіймати Шан Сунга, перш ніж вони зможуть нашкодити земному царству. Ми вирушаємо негайно. Ми підемо з вами. Ви на Лінквей. Ви будете тільки заважати. Ми з Рейденом більш ніж... Нас вчили інакше. Потрібні роки, щоб володіти нашими навичками. Я повністю впевнений у вас з Рейденом, але ваша допомога потрібна в іншому місці. Ідіть у вищі. Ченці мають підготувати вас до війни. Доведеться перелазити через стіну. Треба знайти найменш захищену ділянку, перш ніж починати підйом. Нарешті ми знайшли гідного супротивника. Перемога покриє нас славою. Славою? Ми б'ємось заради обов'язку. В тебе вселився дух батька. Я чую лише його голос. Ми повинні поважати його бачення, Біхань. Бачення йому і не вистачало. Він не помічав нашої переваги. Ми погодились захищати земне царство, хоча могли очолити його. Наш клан не править, він служить. Таке наше минуле, але не майбутнє.